который прошел 5-й международный дитячий телефестиваль «Дитятко». Ми теж брали участь. А все найцікавіше в наступному сюжеті. 5-й міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко» пройшов минулого тижня у Харкові. Представники аж з 5 країн приїхали поборотися за перемогу. До речі, наша програма теж брала участь в цьому фестивалі. Тато фестиваля «Дитятко» Сергій Чернов, голова Харківської обласної ради. Ми не змогли пройти повз нього і не взяти інтерв'ю. Дуже подобається, тому що на фестивалі такі прекрасні ребята, от як ти. Тому я дуже доволен, у мене дуже прекрасне настроєння. А що вам більше подобалося на фестивалі? Мені більше всього подобалися його учасники. Молоді, креативні, красиві ребята. Також ми поспілкувалися із мамою фестивалю, а це ведуча дитячої музичної телепрограми «Смішні свята» та композитор мультсеріалу «Смешарики» Марина Ланда. Марина Анатолівна, що вам більше подобалося на фестивалі «Дитятко»? Больше всего на фестивале «Дитятко» мне понравились ребята. Конечно, они сделали замечательные работы, мне они тоже очень понравились. Но общение с ребятами доставило мне огромное удовольствие. Как вы думаете, почему взрослые забывают, что они были детьми? Они не забывают. Ты знаешь, очень многие совсем не забывают о том, что они были детьми. Я думаю, что те, кто делали этот фестиваль, как раз из тех взрослых, которые об этом не забыли. Марина Анатольевна – член журі на фестивалі, а разом з нею в журі було багато-багато талановитих, неперевершених майстрів своєї справи. У фестивалі брало участь близько 260 робіт. У номінаціях – кращий ігровий фільм, анімаційний та документальний фільм дитячої студії, краща телепрограма та радіопрограма дитячої студії, краща телепрограма зроблена для дітей та дитячий фільм, а також номінація «Краща програма новин дитячої студії». Крім того, журі нагороджували учасників за кращу режисерську, операторську, журналістську та акторську роботу. Бачите, як усіх багато. Ми, на жаль, з усіма не встигли поспілкуватися, але… А куди ви приїхали? Мы приехали из Белоруссии, из города, который носит красивое женское имя – Лида. Что вам понравилось больше? Нам понравились ребята. Они все очень веселые, очень яркие и очень интересные. А еще нам понравилась твоя программа. Ты очень хорошая ведущая, очень веселая. Где вы работаете? Мы работаем в детском центре театра кино, в который входит детская киношкола «Синема» и театр «Рот», тоже детский. Да. Живем мы в городе Минске, Беларусь. Беларуси. А вы в Калгаве первый раз на фестивале? Лично мы, да, но наш коллектив уже приезжал в прошлом году, но приезжали другие деятели. И еще в самом первом фестивале участвовал также наш коллектив. Да, мы с первого фестиваля, наш театр приезжает с первого фестиваля, но все мы по первому разу. Спеціально для програми «Тіп-топ новості». Ми спілкувалися не лише з представниками інших держав. А куди ви приїхали? Мене звуть Настя, я приїхала із міста Запорожжя. А що ви привезли? Ой, ми відправили на цей фестиваль дуже багато робіт. Кажеться, 7. Роботи по радіо, анімації, у нас 4 роботи по анімації, фільми у нас є. Ви давно займаєтесь? В цій студії я займаюся вже второй год. Вот. Мені дуже подобається. Ви перший чи второй раз в Харкові? Який раз? Я перший раз в Харкові, мені тут дуже подобалось. А ще на фестивалі були команди, в яких учасники були з різних міст і навіть країн. Я приехала из Одессы. Девчоночки приехали, откуда рассказываете? Из Чебоксар, Россия. А Настя? Из Харькова. Из Харькова. Я на фестивале 5-й год, а девчонки? Первый. На самом деле очень-очень замечательный фестиваль, нам очень нравится. Девчонки, правда, нравится? Да. Специально для программы «Тип-топ новости». За 4 дні фестивалю всі встигли подружитися, тому усі раділи за перемогу інших і було зовсім неважливо, чи ти сам переміг. Усі учасники, які потрапили до фіналу, отримали дипломи. І ми також. А тато фестивалю пообіцяв, що свято «Дитятко» продовжиться і надалі.
Я на правах уже папы Сережи сегодня хочу сказать ласкаво просим на 6-й международный дитячий телевизионный фестиваль.